Дитина зараз у відділенні патології новонароджених дитячої міської лікарні. За словами лікарки Лариси Григоренко, за два дні у медичному закладі хлопчик набрав 200 грам. Тепер важить 3 кілограми 700 грам. Дитинка має добрий апетит, з дитинкою була покладена суміш, яку дитина добре їсть і добре толерує. І тому на сьогоднішній день, враховуючи, що не виявлено якихось складних вад розвитку, стан дитинки є, наближається до задовільного. Що ще є ряд обстежень, які потрібно зробити таким діткам знайденим, з якими не покладено документів. Знайшли дитину у вікні життя у суботу ввечері. 22:20 у нашому вікні життя спрацювала сигналізація і по внутрішній відеокамері ми побачили, що у це вікно життя поклали дитину. Його оглянули лікарі. Це був хлопчик орієнтовно, це є хлопчик орієнтовно 3-тижневого віку. Доглянутий, в одязі не переохолоджений. Після усіх аналізів, за словами Дмитра Квіта, дитині вироблять свідоцтво про народження та переведуть хлопчика у будинок дитини. Це вікно життя відкрили у березні 2017 року. Відтоді тут залишили 5 дітей. Олена Данило, Анатолій Киричук, ЮА Львів.